І нові подробиці розслідування авіакатастрофи 2010 року, в якій загинув президент Польщі Лех Качинський. В його домовині знайшли рештки тіл двох інших людей. Я нагадаю, літак із польським президентом, високопосадовцями та військовими впав під Смоленськом навесні 2010-го. Тоді загинули всі 96 людей, що перебували на борту. Росіяни взяли на себе головування в розслідуванні, але їхня експертиза виявилася хибною. Тож тепер поляки планують ексгумацію понад 80 тіл загиблих.